Сьогодні розповідь про Сергія Шемчака. Життя Сергія Шемчака тісно пов'язане зі спортом. У дитинстві наш герой займався боксом та карате, а після розпаду Радянського Союзу почав відвідувати секцію кікбоксингу. Саме у цьому виді єдиноборств досягнув успіху. Колись давно, у 2001 році, майстер спорту з кікбоксингу. Коли прийшов ворог на українську землю, Сергій без вагань вирушив на схід. Там військовий занедужав на один із видів аутоімунних захворювань. Це коли імунна система мобілізується проти власного організму. Мене просто випадково приїхали волонтери і побачили, що я думав спочатку, що це відлежав ноги. Я вийшов з бліндажа, я не міг ходити, мене ноги підкошували. Що не знаю, мене волонтери загрузили і повезли в Лисичанськ. В Лисичанську мені констатували цю хворобу, але вони не знали, тому що не було такої ні апаратури, щоб перевірити. А вже коли медики викликали борт з Харкова, то вже забрали мене в Харків, то в Харкові вже підтвердили цю хворобу. Спорт для Сергія – це друга реабілітація. Тож, коли запропонували взяти участь у іграх нескорених, погодився відразу. Опанувати велосипед людині, яка не відчуває нижньої частини ніг, важко, але завдяки характеру та тренуванням наш герой вже робить успіхи. Взагалі було важко. Просто не відчуваючи нижню частину ніг, тобто рахуйте педалі я не відчуваю. Ну а зараз більше простіше, тобто я координацію вже тримаю. Я вам скажу так, поки я не сів на велосипед, я ходив з тростиною. Після велосипеда, то свобідно я можу півдня, правда, сьогодні цілий день зможу вже ходити без ортезів, і без тростини. Вже на другий день вже тяжко. Окрім велосипедних змагань, Сергій спробує власні сили і у іншому виді спорту – штовхання ядра. Буду брати участь, основний – це велоспорт, а друге – це буде штовхання ядра. Я його не обрав, мені запропонували попробувати. Попробував, мені пішло, сказали, все. Підтримують Сергія і вдома. Донька теж захоплюється цим видом спорту і мріє про власний велосипед, аби з батьком разом тренуватись та їздити на прогулянку містом.